Голова молодіжної громадської організації «Територія» Андрій Зоїн розмальовує фасад в еко-стилі. В принципі, будь-яка людина, яка захоче прийти, у нас купа є фарби і пензлів. Але тут малюю я і з дітьми, тому що, в принципі, малюнки більш дитячі і зрозумілі для містян більше. А там майстри будуть вже графіті. Будівля з літньою сценою в парку імені Михайла Чекмана – один із об'єктів, які представники території розмальовують у рамках проєкту «Мистецький пленер». Він є одним із переможців цьогорічних громадських ініціатив, які організовує Хмельницька міська рада. На реалізацію проєкту громадська організація отримала 95 тисяч гривень. Суть проєкту – ми дивимося по місту, які занедбані штуки, будівлі чи трансформаторні будки, які не вписуються в пейзаж міський. І ми там щось малюємо або вписуємо. От в даному випадку скейт-парк нас зацікавив, тому що він є. І він був отакий, як зараз тут ви бачите, а в принципі, який він буде, ви побачите там вже 16-го, наприклад, числа. Зараз внутрішня частина будівлі має ось такий вигляд. Оздоблювати її планують почати з 15 серпня. Скейт-парк з фігурою пул тут відкрили всередині червня, розповів керівник відокремленого відділення Асоціації скейтбордингу України в Хмельницькій області Сергій Грищишин. Рішення оздобити приміщення малюнками він схвалює. Я би всі будинки розмалював в Хмельницькому, бо ця сірість, вона вбиває. Кожен будинок має бути унікальним, а особливо приміщення, де молодь. Де молодь, де мають проводитись якісь в майбутньому змагання, якісь фести, воно має бути все унікальним, розмальованим. Створення художніх малюнків навколо скейт-парку підтримує і 15-річний скейтбордист Андрій Шупер. Якщо вже ж розмальовані, то хоч не ці всі погані написи чи ще щось, краще, щоб до скейтбордингу все. Він розповів, уже випробував пул. Раніше я катався на звичайному скейті, а це більш для їзди, це лонгборд називається. А є обичний, але він для трюків. Я колись на ньому катався, займався цим 2 роки. Декілька трюків міг теж в пулі катався, все. Нас нарешті його построїли, це перший пул у Хмельницькому. Не знаю, займаюся так для себе, мені це подобається. Захотів вийти десь покататися, вийшов, покатався. На стінах приміщення хмельницькі майстри разом з художниками з Києва та Одеси малюватимуть в стилі стріт-арту, розповів Андрій Зоїн. На його думку, він близький і зрозумілий людям, які займаються скейтбордингом. Ярослава Антушевська, Олександр Горішевський, Віктор Кривий. Новини Поділля Центр.